Привіт! Якщо ви шукаєте бюджетний ПК за 5-10 тисяч гривень, то ви вже стикалися з великим вибором китайських моделей. Ви могли їх бачити на українських торгових майданчиках, на OLX або на AliExpress. Китайці встановлюють у них найрізноманітніші процесори від Intel N100 до 4, 6, 8 ядерних Ryzen. А перед початком поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Дякую. Я хотів знайти для вас щось цікаве, середнього рівня, але топове за співвідношенням ціна і продуктивність. Тому міні-ПК на базі Intel ми одразу ж відкидаємо. У всіх міні-ПК за цю вартість немає окремої відеокарти. Всі вони працюють на вбудованій графіці. Всі знають, що Intel має жахливу вбудовану графіку, і вона аж ніяк не може зрівнятися з графікою від AMD. Також у процесорів Intel за цю ціну є один мінус. Це одноканальний режим пам'яті. І він суттєво знижує продуктивність вбудованої графіки. У результаті інтегрована графіка і так слаба, та ще вона урізана одноканалом пам'яті. Серед багатьох претендентів я зупинився на Ryzen 5 5600H, але не звичайним, а інженерною версією на базі Zen 3. У нього максимальна заявлена частота 3,9 ГГц, але насправді ми маємо 4,1. Важливо зазначити, що інженерна версія процесору може відрізнятися за частотою від звичайної версії процесора. Інженерний Ryzen 5600H відрізняється від звичайного лише за максимальною частотою, але різниця невелика. І споживає він ті ж самі 45 Вт. Якщо ми говоримо про охолодження, то тут воно досить погане. У стрес-тестах ми маємо 90-95 градусів. Чому саме Zen 3? Якщо говорити про архітектурні відмінності, то Zen 3 перевищує Zen 2 на один такт. І це робить його більш вигідним для покупки при схожих частотах. Покращена робота з кешем, знижені затримки та вдосконалий контролер пам'яті роблять його більш привабливим варіантом. Особливо у багатопотокових завданнях та іграх. Можливо, хтось думає, що 5000 серія будується вся на архітектурі Zen 3. Я теж так вважав, але у AMD інша думка. У 5000 серії також є моделі на Zen 2. Це Ryzen 5300U, 5500U та 5700U. Якщо говорити про процесори з індексом H, то вони всі будуються на архітектурі Zen 3. Це означає, що у нас є вибір між Ryzen 5600U або H та Ryzen 5800U або H. Перші дві моделі між собою схожі, мають ту ж саму кількість ядер та потоків, але різний теплопакет – 15 Вт та 45 Вт відносно. Що стосується Ryzen 7 5000 серії, то вони виходять за наш бюджет, тому про них не будемо говорити. Я ж одразу замовив міні-ПК з версією на 16 ГБ ОЗП, як я вважав, двома плашками по 8 ГБ, та 256 ГБ SSD. Максимально сюди можна встановити дві планки пам'яті, тому 2 по 8 було найкращим рішенням. Також у цьому ПК є можливість поставити два накопичувачі M2, один із них NVMe. В ідеалі брати SSD на 1 ТБ, але для мене це не було так важливо. Тому я вирішив взяти на 256 ГБ. Я купував міні-ПК на AliExpress, тому що якщо купувати в Україні, то це буде дорожче на 1-2 тисячі гривень. Без наповнення міні-ПК коштував десь 6300 гривень, а у повній збірці, як у мене, 8 тисяч гривень. Скориставшись усіма купонами на Алі, які в мене були, я зміг зекономити 500 гривень. Тому фінальна вартість цього комп'ютеру – 7500 гривень. Посилання на цей міні-ПК я залишу у описі до цього відео. Як я казав, я думав, що там дві плашки по 8 ГБ пам'яті. Але, як виявилось, ні. Там тільки одна на 16 ГБ. Це дуже погано, бо комп'ютер працює у одноканальному режимі пам'яті в такому випадку, і не уся потужність його розкривається. Але все ж таки я вирішив провести тести у одноканальному режимі пам'яті, щоб ви зрозуміли, чи є різниця, чи немає. Тепер перейдемо до вбудованої графіки Vega 7. Щодо ігор, то вона тут приємно дивує. І загалом її можна розігнати, виділивши їй десь 4 ГБ пам'яті. Але наразі, на сьогодні, цього не потрібно робити, бо AMD настільки оптимізувала свою інтегровану графіку, що і без цього вона дуже гарно працює. І тому виділення більшого обсягу оперативної пам'яті ніяк не впливає на інтегровану графіку. Різниці немає ніяк у синтетичних тестах, ні в іграх. Зараз я розберу цей міні-ПК і покажу вам, як усе влаштовано. Знімаємо ніжки, а під ними маленькі болтики. Викручуємо 4 штуки і все готово.
ми бачимо два роз'єми під SSD M2. Один повнорозмірний, а другий трохи менше. Також є два роз'єми під ОЗП. Можна розкрутити ще нижче та подивитись на систему охолодження і процесор. Але мені лінь, тому залишаємо як є. Давайте тепер перейдемо до тестів у одноканальному режимі пам'яті. Не буду тестувати багато у одноканалі, лише дві гри. Почнемо з Dota 2. Низькі налаштування графіки. Маємо в середньому 85-90 кадрів. Наступна гра на тесті – це CS2. Теж виставляємо низькі налаштування графіки і маємо в середньому 45 FPS та ще й фрізи у секунду. Це зовсім не грабельно. А тепер давайте перейдемо до тестів у двохканальному режимі пам'яті. Тестувати я буду як у синтетики, так і у програмі для відеомонтажу. Хоча відеокарти від AMD не дуже для цього підходять, але давайте протестуємо все ж. Та потім перейдемо до ігор. Почнемо з CPU-Z. Процесор не відображається коректно, бо це інженерна версія. Кому цікаво, ставте на паузу та дивіться. Оперативна пам'ять двома плашками по 8 ГБ працюють у двоканалі на частоті 3200 МГц. Я нічого не виставляв у біосі, все виставилось автоматично. У тесті бенчмарку CPU-Z маємо такі цифри. У GPU-Z картина схожа. Vega 7 теж коректно не відображається. У Cinebench процесор у мультипотоці набирає 338 поінтів. Тепер перейдемо до відеомонтажу. Це мене здивувало. Програма Premiere Pro і розглядаємо на прикладі мого відео. Ісходник в 4К, 25 FPS, 10 біт, 4.2.0, кодек H265. На диво, ролик грається без лагів, можна крутити туди-сюди теж без виражених фрізів. Я накинув трішки колір корекції та трішки стало гірше, але теж можна крутити відео туди-сюди без виражених фрізів. Це дуже круто. А що по рендеру? Проєкт на 5 хвилин 28 секунд рендерився 5 хвилин. Це не дуже швидко, але все одно це нормально для графіки від AMD. Далі на тесті йдуть ігри. Dota 2. Низькі налаштування графіки. Маємо 100 FPS. У двоканалі приріст потужності маємо десь у 10-15%, але це у Dota 2. Також у двоканалі можна навіть виставити високі налаштування графіки, і ми будемо мати 50-55 FPS. CS2. Низькі налаштування графіки. Тест починаємо не з 50 кадрів, а з 90, фрезів більше немає, та у середньому маємо 65-70 FPS. Як бачимо, від двоканалу приріст майже у 100%. І остання гра на тесті – це Cyberpunk. Найнижче налаштування графіки, які я зміг виставити. Маємо в бенчмарку в середньому 30 кадрів. Якщо комусь дуже хочеться пограти, то можна. Підбиваючи підсумки, цей міні-ПК – чудовий вибір для тих, хто хоче сучасну, компактну систему. Достатньо встановити дві планки пам'яті і SSD, і цей комп'ютер готовий до роботи. BIOS тут майже не урізаний, тому є можливість налаштувати комп'ютер під себе. Якщо вам потрібен компактний і потужний міні-ПК, то за цю ціну ви не знайдете краще. Ryzen 5 5600HES – це ваш вибір. Ще раз нагадаю, що я купував цей міні-ПК на AliExpress, і усі посилання я залишу у описі до цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, то будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Дякую. До побачення.